Русофобія – це головна причина, чому росіяни масово відмовляються від подорожей за кордон. Попит на відпочинок за межами Росії зменшився вдвічі. Це підтвердило керівництво компанії «Тестур». Одній із найбільших турфірм Росії довелося скоротити половину туристичних проєктів. Насамперед, відзначає керівництво, це пов'язано зі складною зовнішньополітичною ситуацією та русофобськими настроями у Європі. І тепер компанія планує розвивати туризм всередині країни.